Одне табло вже горить ідеально, з другим ще працюють ще кілька днів, і трава стане смарагдовою. Національний спорткомплекс «Олімпійський» 26 травня прийматиме фінал футбольної ліги чемпіонів. Робітники стадіону перевіряють кожну деталь. Можливо, мінятимуть сидіння вздовж поля, щоб, наприклад, тренерам Зінедіну Зідану та Юргену Клопу було комфортніше, а от роздягальні готуватимуть тільки після півфіналів. Бо ще не зрозуміло, чиї ж імена писати на шафах. Стас Фещенко теж інспектував готовність «Олімпійського». Тут вболіватимуть 60 тисяч англійців та іспанців. А може навпаки, німців та італійців. Які команди, з'ясуються лише наступного тижня. Та вже зараз стадіон «Олімпійський» ретельно готується до третього, найважливішого в своєму житті – турніру. Після Олімпіади та Чемпіонату Європи – фінал Ліги чемпіонів. Стадіон починається з газону. Висота травинок має бути 22 міліметри. Зараз їх вкорочують, удобрюють і поливають. Травинки притискають у протилежних напрямках, виходять різнокольорові смуги. За стандартом УЄФА їх має бути 18. За цим пильно стежить головний агроном. Тоненькі ворси – це молоденька трава, це найтонші. Вони буквально тільки на цьому тижні посходили. Візуальний стан газону, я б не назвав його зараз ідеальним. Хоча, можливо, для людей він вважається зараз чудовим, хоча ще є куди нам йти, тому через неділі-дві у нас буде поле в ідеальному стані. Вихід на поле оббивають панелями. Вони будуть у кольорах футбольних команд. Так ви їх будете фарбувати ще, чи що? Ні. У нас є красиве ламплита, називається, ламінат. Табло працює, дах не протікає, його перевірили раніше. Майже півтисячі камер стежитимуть за безпекою на трибунах. Порушника легко ідентифікують за секунди. От люди сидять на сидіннях, ми можемо точно побачити, що робить людина. Можливо, заборонені банери якісь, драки. Спускаються стюарди, охрана, говорять, що це заборонений банер. Ще доведеться працювати над місцями для журналістів. Їх очікують 1500. Кожному треба електрика та інтернет. Поки що прес-ложа куди менша. На сьогоднішній день у нас 300 з лишнім місць. Тобто можете приблизно прикинути, 300 нам потрібно зробити. 5 разів більше. Олімпійський називають 70-тисячником. Та матч зніматимуть щонайменше 30 телекамер. Треба місце для них. А ще для людей з обмеженими можливостями. Тож фанатів міститься менше. Буде приблизно где-то, наверное, 62 тисячі. Роздягальні поки що не чіпають. 3 травня, як визначаться фіналісти, Реал, Баварія, Ліверпуль чи Рома. Їхні менеджери приїдуть і самі виберуть гравцям стільчики та шафки. Вишка піднімає електрика на висоту 35 метрів. Перевіряють кабелі. До фіналу підготували ексклюзивний варіант підсвічування Олімпійського. На кшталт такого. Та до 26 травня нам його не покажуть. Станіслав Фещенко, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2.